Хотіли повернути автомобіль, а можуть отримати два кримінальних провадження. На дорозі Маріуполь-Запоріжжя в Оріхові правоохоронці зупинили «Сітроен», яким керував водій 88-го року народження. А також в салоні перебував на 3 роки молодший пасажир. Оглядаючи автівку, поліцейські виявили коноплю серед речей чоловіків. Разом з нею був вилучений і «Сітроен». Було відкрито кримінальне провадження за незаконний обіг наркотиків. Однак водій не заспокоївся і того ж дня додумався дати хабара за повернення машини. І відразу керівнику слідства Оріхівського відділення. При передачі ним 3 тисяч гривень його затримали. Відкрите друге кримінальне провадження.